мир вам і духом твоїм. Я скоріше привітав усіх священників, отців, богопосвячених осіб, тішуся, що ми всі зібралися тут, щоб сьогодні разом зі службою вівтаря нашими міністрантами подякувати Богу Господу за беатифікацію блаженної Марти Вєцької. 1 червня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа, що у Львові-Брюховичах, відбувся 14-й архідіцезіальний день міністранта та літургійної служби. На зустріч приїхало близько 400 міністрантів із різних парафій Львівської архідіецезії. Покровителькою цьогорічної зустрічі міністрантів була блаженна Марта Вєцька. Цю святу обрали в покровительки з нагоди 15-ї річниці її беатифікації. Про неї, а також про її діяльність розповідав у своїй проповіді отець Ян Чоп. Він належить до вікентійської родини, до однієї із гілок якої належала також і блаженна сестра Марта. Цього року на зустріч приїхали не лише хлопці, адже в деяких парафіях біля вівтаря прислуговують також і дівчата, тож це і їхній день також. Учасники Дня міністранта говорять, що хоча найцікавіше на таких зустрічах – це спортивні ігри та змагання, однак цього року їх особливо вразила конференція про блаженну Марту, бо гасло «Герої не вмирають» – це також про цю монахиню і героїчність її життя. І так здається, що ця земля проклята, але вона свята. Я колись почув такі слова, що кожного дня Бог дає повноту благодаті для того, щоб ми були святі. Кожен день наповнений Божою благодаттю. Я так собі подумав, ми служби відправляємо, чи молимося про потрібні благодаті. Вони є. Я думаю, більше треба молитися про те, щоб ми були відкриті на ті діяння Бога. Щоб ми були відкриті на ті можливості, ті благодаті, які Бог нам дає. Після святої меси учасники зустрічі міністрантів раділи життю. На території семінарії відбувся футбольний турнір, можна було грати у волейбол чи вправлятися в інших видах спорту. Також семінаристи Вищої духовної семінарії Святого Йосифа підготували для міністрантів різні зустрічі і тематичні конференції, а на завершення архієпископ митрополит Львівський Мячеслав Мокшицький вручив нагороди переможцям футбольного турніру. Thank you.